Людина бажає зробити те, що вона бажає. Але ж ми не можемо їй надати цю процедуру або це від дослідження, тому що він не підпадає під безкоштовні пакети, і в той же час людина наполягає на тому, що їй це потрібно. Ось для цього розроблено цей пакет платних послуг. Він абсолютно законний, тому що є постанова 1138 саме про надання платних послуг. І ці платні послуги розроблені іменно на основі цієї постанови 1138. Ми розробили ці платні послуги для зручності, для зрозумілості ціноутворення, яким чином відбувається. Тобто, щоб це був не якийсь такий ефемерний якийсь благодійний внесок, да? Незрозумілий як для медиків, так і для пацієнтів, які звертаються за цим видом дослідження. А чітко визначена калькуляція, чітко визначена платна послуга, яка буде йти через банківську установу. Тобто всі, так би мовити, учасники процесу розуміють, що, скільки, за що вони платять.